Василю, та пише: «Отче, можна заказати вам панахиду за новоприставлену Марію 40 днів по смерті на завтра. Щиро дякую». Можна заказати. Я... Ага? Ну, на сьогодні, так. Просто то пізно вже було, я не побачив. Значить, щоб заказати панахиду в нас у храмі чи парастас, така можливість є. Але це не означає, що ви можете писати всі там в чаті хто-небудь. Якщо ви хочете заказати панахиду чи парастас, як це виглядає? Ви пишете мені у Viber ім'я, за кого панахида чи парастас. Якщо ви хочете парастас, щоб там на стіл жертовний щось поставити, переводите пожертву наперед, ясне діло, щоб ми мали можливість, якщо на завтра, то тільки сьогодні, і бажано десь після 11-ї, щоб ми мали можливість поїхати, купити парастас, поставити, надрукувати списки тих, за кого ви хочете, і відслужити. Так можна. Тому будемо раді, якщо ви хочете іменно, щоб в нашому храмі служилася ця молитва за ваших померлих, за здоров'я, за всіх інших. Воно має трошки велике значення, бо я вам так скажу, що у нас зараз 1000 людей онлайн, і всі моляться, і це є велика спільнота. Це є велика церква, бо церква – це зібрання вірних, це не є будинок. Будинок – це храм Божий, в якому збираються люди, щоб прославляти Бога. А церква – це є спільнота вірних. А нас дуже багато збирається одноразово, і тому наші молитви мають особливе значення. І це не перебільшення. Якщо Христос каже, де двоє, троє зберуться моє ім'я, там я посеред вас. Тобто Він має на увазі двоє, троє, розумієте? Двоє, троє. От тому заказати можна, і це буде дуже добре.